стати справжнім спецназівцем. Віднині сніданок у внутрішніх військах України одразу потрапив до рук кінологів. Адже за дні перебування у навчальному центрі ми встигли потоваришувати не тільки з військовослужбовцями, але й спеціально навченими собаками. До смуги подолання перешкод бігом рош! Пролізти через найщільніші об'єкти або перескочити огорожу для цих німецьких вівчарок немає нічого неможливого. Вони самовіддано охороняють не тільки своїх господарів, але й нас з вами. У них 100% бойова готовність. Перевіряти її почав сніданок. Ну а зараз ми вам покажемо, як ось ця собака на ім'я Кінг відреагує на ворога. Але я вважаю, що йому буде ой як не солодко. Але наказувати буде німецькою, адже українською він розуміє менше. Тобто, о, я вже бачу ворога. Фас, кот! Ой, не хотів би я опинитися на місці цієї людини. Злочинця затримана, а отже, задачу виконана. Молодчина, Кін! Щоб так блискавично реагувати на небажаних персон, друзів на чотирьох лапах тренують щодня з самого народження. І так до 8 років служби. Перші результати тренувань можна побачити вже за 6 місяців. Майже цілий день військовослужбовець перебуває зі своєю закріпленою службовою собакою. Після інтенсивних тренувань у навчальному центрі заслужений відпочинок, немов у п'ятизірковому готелі. Усіх 40 вівчарок, що наразі перебувають на службі, вигулюють, вичесують і вчать найскладнішим командам. Призується сніданку начальник кінологічної служби у Київській області майор Олександр. Солдат, а з моєї сторони як командира, це робота з двома біологічними об'єктами. Спочатку треба навчити солдата, а потім навчити собаку. От. Коли солдат не любить своєї собаки, взагалі не любить тварин, то успіху і кінологом він ніколи не стане. Таких самодисциплінованих собак, скажу вам я чесно, я ще не бачив. Як правило, військовослужбовці навчають їх, але у цих собак багато чому можна повчитися. Давай лапу. А ще я знаю, напевно, вони можуть бути найкращими друзями. Давай лапу. О, моя лапа. Дивіться у понеділок продовження перебування Віталія Садюка у внутрішніх військах України. Попереду непрості випробування вогнем і подолання пекельних перешкод. Що, де, коли інтелектуальна телегра, якою захоплювався увесь Радянський Союз та